HTML інтерпретується браузерами і відображається у вигляді документа в зручній для людини формі. Браузер інтерпретує код HTML для відображення його на комп'ютері, планшеті або телефоні. Мова HTML була розроблена британцем Тімом Бернс-Лі в CERN. В першу чергу мова HTML призначалась для обміну науковими документами. Верстка документів відбувалася за допомогою спеціальних операторів мови. Або частіше їх називають дескриптори або теги. Ну, тобто в нашому випадку теги – це оператори мови розмітки гіпертексту. Ну, ми з вами ще повинні знати, що існує безліч версій цієї мови HTML. В процесі допрацювання з'являлися нові версії. На даний момент остання версія HTML 5. Перша бета-версія 5 з'явилась восени 2007 року. Для спрощення зручності було введення поняття гіпертекст, гіперпосилання або посилання. Є частиною гіпертексту, вона може посилатись на інші HTML документи або на певну позицію всередині існуючої сторінки. HTML був побудований так, щоб сторінки відображались на всіх пристроях однаково. А пізніше додали каскадну таблицю стилі CSS, що істотно розширило візуальну складову оформлення. Отже, сьогодні ми починаємо розгляд елементів мови розмітки гіпертексту. Слід вказати на те, що це не є мова програмування. Це саме є мова, яка дозволяє нам форматувати на наших сторінках інформацію. Структурно веб-сторінки складаються з елементів, які описують відповідні параметри вмісту. У середині елемента розташовується тег мови розмітки, який містить дані. Яким чином це можливо продемонструвати? У нас буде так званий елемент. Так, ми з вами кольори будемо системно дещо використовувати. Так, що таке елемент? Ну, синтаксис. Елемент складається, по-перше, з ім'я та вмісту. Ну, ми з вами будемо кольором підкреслювати системні оператори. А кожен системний оператор міститься у ось таких дужках фігурних. А що у нас тут ще є? Так, чомусь у мене це не додалося. У нас є таке поняття, як оператор парний та непарний. Парний оператор містить так званий відкриваючий та закриваючий тег. Відкриваючий тег у дужках у парному операторі починається далі, йде вміст. Після цього закриваючий тег містить ось таку косу черту та те саме назву оператора, тобто початок та кінець оператора. Це парний оператор. Існують і непарні оператори, тобто у нас буде тільки один елемент відкриваючого тега, і ніякого вміста зазвичай непарні оператори не вміють. Непарні оператори мається на увазі, наприклад, оператори переведення строки або додавання якогось там розриву. Одинарні теги або непарні оператори. І сьогодні ми трохи поговоримо про ці непарні оператори. Ну, мабуть, я буду на прикладах це розглядати, щоб сьогодні не ускладнювати наше заняття. Ми скористаємось хмарним сервісом для того, щоб попрацювати з
с чимось тут, з чим ми будемо працювати. Ну. Ось тут ми з вами текст. А скористаємось якимось текстом. Ну, наприклад, у нас є на нашому сайті інформація щодо історії створення університету. Я цей кусок додам до нашого документа. Ну, ми бачимо наступне. А ми з вами бачимо, що текст, який я сюди надав. Ага, я тільки один параграф надав. Не дуже це багато. Ось. Містить якісь проміжки та взагалі це три абзаца тексту. На HTML сторінки ці три абзаца тексту ніяк не розділені. Сплошняком все це йдеться. Отже, сьогодні ми розглянемо, як можливо використовувати непарний текст. Непарний тег, прошу пробачення. Один з непарних тегів, які нам цікаво буде використовувати, це тег перенесення строки. Це тег перенесення строки має синтаксис BR. Там, де ми з вами його встановимо, буде зроблено перенесення строки. Таким чином, якщо ми поставимо декілька цих тегів, ми з вами отримаємо пусті строки. Отже, це перший тег, з якими ми одинарними перенесення на новий рядок ознайомились. Крім того, існує дуже старий тег, який дозволяє утворювати лінії підрозділу. Це тег HR. Його теж можливо десь встановлювати, і у вас буде такий нескінченний горизонтальний обмежений лінії бути. А вже ж ми можемо регулювати певними властивостями товщини та типи цих ліній, але спочатку ми просто розглянемо, які оператори ще можливо використовувати. А також ми можемо використовувати одинарні теги, які дозволяють встановлювати зображення. Ну, взагалі зараз нічого ми не бачимо, тому я надам якусь властивість до нашого зображення. От додам переведення строки декілька разів, і ми з вами бачимо зображення з властивістю width, ширина та висота. Оскільки ніякого зображення там не існує, то ми просто отримаємо ось такий квадрат для зображення. Ну, то бачите, яким чином можливо додавати властивості. А вже ж властивості, якщо ви знаєте мову розмітки, нам з вами або атрибути відомі. Ширина, висота графічного зображення та товщина бордеру, тобто рамки, може бути ось така. Ну, звісно, тип ліній, колір ліній і таке інше, можливо, теж бачити. Отже, перші теги, з якими ми сьогодні познайомились, є непарними або одинарними. І це переведення строки, лінія та вставка зображення. Для того, щоб ставити зображення, ми могли переписати путь до графічного документу і до нашої інтернет-сторінки таким чином додалось би графічне зображення. Що таке парні теги? Парних тегів набагато, набагато більше. Я перемикнусь
до наступної сторінки для того, щоб було зручніше. Це ми здублюємо і додамо парні теги. У парного дескриптора є відкриваючий і закриваючий тег. Парний тег утворює так званий контейнер. Ну, ми бачили це ось тут. Вміст контейнера – це те, що знаходиться між відкриваючим і закриваючим оператором або тегом. Наприклад, існують так звані заголівки. Заголівки використовуються для підкреслення важливості текста. Ну, як і у звичайних друкованих якихось виданнях. Ну, наприклад, у нас є потреба додати якийсь заголівок. Синтаксис заголівків складається з наступного. Тег відкриваючий H, тег закриваючий H. І внутрі це у нас зміст заголівка. Циферки ми можемо змінювати за важливістю від одиниці до 6. Тобто самий великий заголівок на сторінці буде найважливим. І це тег H1. Самий маленький це буде тег H6. Вони потрібні для форматування підрозділів у нашому тексті. Подивимось, як це буде працювати на прикладі. Додаємо заголівок H1, відкриваючи та закриваючи. Таким чином ви бачите ось що було зроблено. Я теж зроблю 6 варіантів. 2, 3, 4, 5 та 6. Ось, у нас є така кількість заголівків. Ну, я тут їх містами трохи поплутав. Додам ось таким чином. Тобто ви бачите, що мова розмітки має вже якийсь заздалегідь, пробачте, не мова розмітки, а інтерпретатор мови в інтернет-оглядачі вже має за умовченням відповідні розміри до стандартного тексту. Ось я щось тут накорябав, і текст має якийсь розмір, і цей розмір приблизно однаковий у всіх браузерів. Зробив заголівок базовий, другий, третій, четвертий, п'ятий та такий. Він має певну товщину, він має певну висоту, і вона є однакова для всіх браузерів завдяки інтерпретатору мови, яка вбудована у нас до веб-оглядачів відповідно. Отже, ми з вами таким чином можемо розробляти наші тексти. А вже ж, окрім заголівках, у нас буде існувати можливість сформатування тексту. Ну, якщо ви в Word працювали, ви пам'ятаєте форматування тексту за правим краєм, лівим краєм, центром та заповненням. Все це нам потрібно для форматування текста веб-сторінок також. Отже, у нас з вами існує можливість праці з параграфами або абзацами тексту. Параграф або абзац тексту – це
у нас с вами тег параграфу, він так і є, буковка P, відкриваючий, закриваючий, і у нас тут зміст є. Ну, це у нас системний тег, бо оператор мови програмування, а те, що там міститься. Отже, ми можемо подивитись, як з цим працювати. Ми з вами можемо, я ще, наприклад, невеличкий параграф ось сюди додам. Загортаємо в оператор P наш параграф. Що було утворено? Автоматичне перенесення на іншу строку, додаття нашого параграфа. Ну, я ще один параграф надам, щоб ми це побачили. І після цього нашого параграфа текст теж створюється автоматичне перенесення. Автоматичне перенесення строки. Отже, ми навчилися з цим працювати. А далі, яким чином ми можемо форматувати параграфи протягом нашої сторінки? Є така властивість вирівнювання. Пишемо вирівнювання, дорівнює центру. Ви бачите, цей параграф відцентровано за сторінки. Лень дорівнює правої частки. Бачите, цей параграф відцентровано за правим полем. У нас існує 4 властивості, які ми можемо використовувати під час вирівнювання. І їх нам потрібно теж знати. Це властивості вирівнювання. Left, right, center, justify з заповненням. А ось що можна додавати. І взагалі не тільки до параграфа це можна задавати, цю властивість можливо задавати також до наших заголівків. Ви бачите, ми спробуємо це надати до заголівка для того, щоб побачити, чи буде це працювати. Ну, до першого. Ось таким чином ми додали лейн за центром і дійсно вирівнялося за центром. Ну, існує досить велика кількість елементів, до яких ми можемо додавати вирівнювання за таким принципом. Наприклад. Отже, ми на підставі форматування текстових блоків дізналися, яким чином працюють парні та непарні тексти, переносення строк та таке інше, та методи вирівнювання. Також нам потрібно знати, яким чином ми можемо підкреслювати інформацію та урізноманітнювати інформацію протягом використання всього цього. Наприклад, ми бажаємо підкреслити якусь частку. Ми можемо використовувати жирне накреслення. Bold з англійською мовою – це жирне підкреслення. Це, наприклад, тег B. Скорочення від bold. А ось назва університету було підкреслено. Нам потрібно інколи просто
підкреслювати інформацію, а інколи робити наголос на інформації. Якщо казати про підкреслення, це просто оформлення візуально. Якщо казати про наголоси, це може бути семантичне значення. Ну, тобто, якщо це важлива інформація потребує для якихось пошукових роботів, систем аналізу інформації та таке інше. Замість звичайного підкреслення жирним, можливо використовувати семантичне значення важливості. Це так званий стронг. Візуально це теж буде підкреслено жирним. Але з точки зору семантики це підкреслює важливість інформації. Саме за важливу інформацію інколи потрібно аналізувати наші HTML-сторінки. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Але така можливість є. Для того, щоб зробити курсивом, курсив це італік. Ай. Бачите? Курсив. А ще існує можливість зробити індекс верхній та нижній індекс, наприклад. Бачите? Subscription, наприклад. Я зробив скорочення. Ну, про це ми ще поговоримо для того, щоб верхній або нижній індекс використовувати. Тобто ви бачите, що в звичайному текстовому редакторі ви можете починати працювати, просто набираючи текст та форматуючи таким чином. Але це не зовсім з того, що потрібно починати наше з вами вивчання. Ми з операторами познайомились на прикладі форматування текста. Але дуже важлива тема – це те, з чого складається наш HTML-документ. Тобто структура нашого документу. У всього в житті є якісь правила, якась структура, якийсь алгоритм дії. І мова розмітки в даному випадку ніяк не є виключною. Є базова структура, за якою ми будемо рухатись і котрою будемо керуватись під час створення. Завдяки тому, що існує структура, розробники можуть розуміти один іншого та гарно працювати. Отже, у нас кожен документ потрібен починатись з оператора, який має назву HTML, відкриваючи та закриваючи тег. Після того структура містить технічний блок, який має назву головний блок. Ось. Інформація, що в технічному блокі міститься у хеді, ну, взагалі, частіше за все, ніяк не відображається на екрані. Інформація, яка відображається на екрані, міститься у блокі, який має назву body. Отже, це базові розділи, що містяться у нашій структурі кожного з документів. Ми до нашої презентажки додамо цю структуру і трохи її ще розглянемо. Ну, ви бачите, що я додав ще doctype. Ну, частіше за все, це оператор, який містить інформацію на тип документу. Doctype HTML – це посилання на набір правил Doctype, яким має слідувати
HTML сторінка. Також вказівка на автоматичну перевірку помилок і інші корисні речі. Раніше була величезна кількість варіантів тегу Doctype, але відповідно до нової версії потрібен тільки цей тег. Цей тег, який повідомляє браузеру версію мови HTML. І він повинен бути написаний на першій сходинці HTML документу. А вже ж без нього все теж буде працювати, взагалі без структури теж буде працювати. Але вашим колегам дуже буде некомфортно працювати з таким програмним кодом. HTML – це корневий елемент документа, всі інші містяться всередині тегів HTML, HTML. Все, що знаходиться за межами цих тегів, не сприймається браузером, як код HTML не обробляється. Ну, це фраза, яка трохи є сумнівною, але бажано б, щоб так воно було. Head – головна частина, містить службову, додаткову, довідкову інформацію, яка призначена для браузера, пошукових систем, серверів. І вона не відображається для відвідувачів сторінок. В цьому елементі міститься технічна інформація про сторінку, це ключові слова, короткий опис сторінки, під'єднані шрифти, стілі, скрипти, а зазначається тип кодування шрифтів та багато іншого. Весь текст, графіка та інший код повинен знаходитись всередині теги body. В даному прикладі у нас з вами існує ось що. Існують так звані мета-теги, це системні теги, які дозволяють інтерпретувати мову, на якій викладається зміст нашої веб-сторінки. Наприклад, є мета-тег charset, який встановлює charset, систему кодування шрифту вашого. Дуже небагато систем кодування підтримують нашу кирилицю. Ну, взагалі, найбільш часто користуються UTF-8, ну, тобто, інакше кажучи, на нашій мові кожна сторінка, на українській мові, я маю на увазі, повинна містити UTF-8. Ще кої 10 чи 1151, вже не пам'ятаю, теж підтримує кирилицю, ну, частіше за все ми будемо це використовувати. Метатег title або тайтл частіше, він використовується на кожній сторінці. Це заголівок. Заголівок нашої сторінки, інформація, яка висвітлюється в ярличку нашої сторінки. Ну, можливо його додати. Він є теж парним. Туди щось надати. На жаль, тут не існує можливості це передивитись, тому що це не є браузером. Ну, для того, щоб це передивитись, спробуємо зробити наступне. Я користуюсь файловим менеджером, створю якийсь документ 2HTML, зроблю head і додам метатег title. Пробачте. Додам тег заголівка. Ось таким чином. Далі просто виконаємо тут. І побачимо наступне, що сторінка нічого не містить, а заголівок, тобто ярличок, ось бачите згори, він містить інформацію, яку ми додали до тегу title.
Отже, ось що там є. Ну, далі існує тег body, де у нас зміст нашої сторінки існує. Тобто цю структуру можливо з точки зору технічної розглядати ось так. Але для того, щоб надати наочності, ми з вами можемо розглядати структуру ось таким чином. Якщо до графічного змісту передатись. Ну, я думаю, що так може бути трохи зрозуміло. Тобто батьківський елемент – це елемент, що пов'язаний з іншими елементами нижчого рівня, що знаходиться на деревині вище за них. На цій структурі HTML є батьківським тільки для тега head та body. Елемент body є батьківським для всіх елементів, що в ньому міститься, це теги заголівків, теги параграфів, навігаційних структур, навігація списків та таке інше. Ну і так далі. Дочірні елементи. Це елементи розташовані всередині інших елементів. Тобто head є дочірний по відношенню до HTML. Title є дочірний по відношенню до head. Та таке інше. Є так звані ще й сестернські елементи. Це елементи, що має загальний батьківський елемент з даним. Так звані елементи одного рівня. Це head і body, елементи одного рівня. Так само, як елементи H1, H2, P є між собою сестернськими за цими рівнями. Ну, ця класифікація не є дуже обов'язковою, але ми повинні про це знати. Далі ми з вами трохи розглянемо, яким чином можливо описувати структуру головної частини. Так, структура головної частини. Ой. З чого може складатись структура головного елементу? По-перше, це теги title, які дозволяють обрати назву. Та це те, що висвітлюється в ярличку браузера. Це ми вже побачили. Він повинен максимально містити повний опис вмісту сторінки. І дуже зжато, для того, щоб це не було надмірно. Далі, ми з вами вже познайомились з метаелементами. Їх може бути досить велика кількість. Це елемент, який вказує на кодування. Це елемент, ну, взагалі може міститись декілька елементів метатегів, які відповідно до використаних атрибутів несуть різну інформацію. З допомогою мета можливо зазначити короткий опис сторінки, ключові слова для пошукових машин, автора HTML документу, дату відтворення. Є метатеги геолокації, які дозволяють визначити зону, за якою ви бажаєте працювати, або яку охоплює ваша торгівельна площадка та тещо. І обов'язковим у нас з вами існує такий метатег, як charset, ми це вже зрозуміли. Він вказує на тип кодування, тип символів, які ви використовуєте на ваших веб-сторінках. Якщо не вдало це вказати, якщо це якісь іероглифічні мови та таке інше, вони можуть некоректно відображатись. Також у нас з вами ще що є. У нас є елемент,
який має назву стіль. Він дозволяє описати налаштування каскадних таблиць стілі або підвантажити зовнішній документ з налаштуваннями каскадних таблиць і стілі, які ми з вами використовуємо на сторінках. А також не тільки цей елемент дозволяє підключувати внешні якісь додаткові сторінки, є елемент link. Далий елемент визначає відношення між поточною сторінкою та іншими документами. Таких елементів на сторінці може бути декілька. Наприклад, вказати зв'язок сторінки з файлами і стілями за допомогою цього синтаксу, в даному випадку для підвантаження каскадної таблиці стілі буде ось таким. Link, href і далі посилання до місця розповсюдження елементу каскадної, не елементу, пробачте, а вже ж документу. Також ми можемо додавати елемент скрипт, який дозволяє підключати зовнішні документи з програмним кодом на мові розмітки JavaScript. А в нього синтаксис парний, на відміску від лінка, але частіше за все там нічого змісту немає. Тобто скрипт – посилання на документ, що містить програмний код. Таким чином ми можемо зовнішні документи з каскадними таблицями або з програмним кодом на мові JavaScript підвантажувати до нашого інтернет-проєкту. А отже, всередині тегу head частіше за все міститься лише ця інформація, яку ми з вами вказали. Далі ми розглянемо вже структуру елемента body. Це базова структура, яка зберігає зміст наших інтернет-сторінок. Взагалі-то можливо подивитись перелік тегів, що підтримуються. І цей перелік є дуже-дуже великим. Ну, наприклад, за допомогою ось цієї сторінки ви побачите перелік елементів, які там можуть міститись. Їх дуже-дуже багато. І взагалі це інструментарій, яким можна керуватись. Ну, тобто це довідник, де ми можемо подивитися. За призначенням ми з вами можемо ділити на трьома різновидами. Це пустишки або так звані контейнери. Вони дозволяють структурно поділяти наші елементи коду по розділу. Ну, наприклад, є так звані шари. Це так звані діви, на які, або блоки, можна поділяти структурну організацію нашого сайту. Але все інше теж такі самі блоки, але вони мають семантичну ядро. Ну, тобто блок, який має назву не division, підрозділ, а article, тобто стаття, вона використовується для того, щоб туди додавати в цей блок, наприклад, зміст матеріалу загального. Наприклад, aside містить якийсь боковий контейнер, header містить якийсь верхній контейнер, footer – якась нижня частина сайту, span – просто такий порожній блок, p – це параграф, це теж блочна структура, як і заголівки, і як і списки. Списки існують, як ви знаєте, працюючи з Word-ом. Текст з текстовим редактором Word, існують списки марковані, існують списки нумеровані. А функціональні теги, які щось роблять, і фрейми так звані, тобто підключення
у портал іншого документів. У тегів може бути HTML-атрибути, які повідомляють браузерам, яким чином має відображатись той чи інший домен сторінки та особливості відображення даних елементів. Значення атрибутів завжди заключають у лапки. Назви та значення атрибутів не є числовими до регістру, але рекомендується набирати їх в нижньому регістрі. Що мається на увазі? Мається на увазі ось такий синтаксис, з яким ми вже трохи познайомилися. Тобто на основі параграфа це, наприклад, параграф, далі воно є якийсь атрибут або властивість, а далі ми з вами вирівнювання за центром розробляємо за допомогою ось таких варіантів. Ну, тобто, лапки бажано додавати, але ви бачили, що я їх не додавав під час... я вже все це постирав. Під час розробки я їх не додавав. Це теж буде працювати. Атрибути можна поділити на універсальні або глобальні, які можна використовувати для будь-якого елемента, та власне, які притаманні якомусь конкретному елементу. Універсальні атрибути. Title, текстова інформація про елемент, що відображається у спливаючі підказки над елементом. Ну, також це може бути заголівок в хеді. Style, ми вже бачили, вказує код каскадної таблиці стилі, що стосується оформлення даного елементу. Атрибут універсальний клас, атрибут ідентифікатор. З цим ми будемо знайомитись трохи далі. Ну і нам трохи повинно розуміти поділення на дві групи. Це перша група, так зване блочне, а інша група, так зване строчне або рядкові. Отже, я це визначення тут додам, просто щоб ми з вами бачили, що у нас є куди дивитись. Що таке блочні елементи? Це елементи, які завжди починаються з нового рядка, займають всю доступну ширину. Висота елемента визначається вмістом елемента. І частіше за все ми з цими блочними елементами можемо, розмірами блочних елементів ми можемо гнучко керувати. Рядкові ж елементи безпосередньо частина іншого, наприклад, текстового абзацу. І в основному використовуються для зміни вигляду тексту, його логічного виділення чи акцентування. Теги для блокових елементів. На початку і в кінці тегів автоматично ставиться перенос рядка. Це характеристики я перелічую. В блокових тегах можна керувати шириною, висотою від цих хейтс. В блокових тегах можна керувати зовнішніми, внутрішніми відступами. За замовчуванням блокові теги займають всю ширину батьківського елементу. Об'єкти, що знаходяться всередині, можна керувати з допомогою горизонтального та вертикального вирівнювання. І всередині блокових тегів можна розміщувати інші блокчні теги, а також рядкові. Типи блокових тегів. Ну, ми вже їх перелічували. Це контейнери, частіше за все. Діви, артикли, асайди, футери та таке інше. Та також можна відносити ще форми та таблиці інколи до блокових. Ми це далі будемо розглядати. Сьогодні, якщо ми подивимось на першу нашу лабораторну роботу,
в ній потрібно буде зробити наступне. Ну, спочатку дізнатись, як трохи працювати з метатегами. Ну, я бачу, що час трохи спливає, і про працю з метатегами ми з вами будемо дивитись вже, мабуть, наступного разу.